Говорим про останні події на цьому мить. Далі в ефірі ТВАЙ. Я Тетяна Чудаківська. Добрий день. Народні депутати підтримали у першому читанні законопроект про особливий період у паливно-енергетичному комплексі, внесений на розгляд прем'єр-міністром. За відповідне рішення проголосували 237 нардепів. Перед тим Арсеній Яценюк погрожував депутатам переформатуванням влади, якщо ті не підтримують ініціатив Кабміну. Нагадаю, напередодні Кабінет міністрів звернувся до Верховної Ради з пропозицією схвалити закони, від яких залежить енергетична безпека країни. Однак парламент вчора не підтримав уряд і відклав розгляд питань на сьогодні. Наш кореспондент Уляна Дрючкова стежить за подіями у Верховній Раді і вже готова розповісти подробиці. Уляно? Таню, привіт. Справді, нині до парламенту знову завітав прем'єр Арсеній Яценюк разом із паливно-енергетичним міністром Юрієм Проданом, але не задля того, аби прозвітувати перед парламентарями під час уже традиційної години запитань до уряду, а задля того, аби переконати депутатів таки проголосувати і підтримати два документи для підтримки паливно-енергетичного комплексу в особливий період. Один документ пропонує ввести в енергетиці так званий надзвичайний стан, аби в умовах, коли Україна коли Росія перекрила постачання газу до України, українці взимку не замерзли. Другий документ, який запропонований урядом, пропонує створити в Україні оперуючу газову компанію, 49% якої віддати у власність європейським організаціям. Таким чином, кажуть урядовці, можна буде модернізувати українську газотранспортну систему і залучити туди інвестиції, і таким чином Росія не зможе постачати газ в обхід Україні. Нагадаю, що вчора ці два документи парламентарі вже розглядали, проте їх голосування провалили. Сьогодні ж після погроз Арсенія Яценюка вони таки повернулися до розгляду цих двох документів. Прошу пряму мову. Якщо не буде спільного бачення і спільної роботи для врятування країни і виходу з цієї надзвичайної, драматичної ситуації в країні тоді буде переформатування Верховної Ради, уряду і коаліції. Два документи депутати таки прийняли за основу. Далі їх доопрацьовуватимуть уже народні депутати, готуватимуть до другого читання. А залишаючи парламентські засідання, Арсеній Петрович звернувся до коаліції і попросив їх розпочати процес переформатування Кабінету міністрів України. І наостанок додам, що щойно буквально депутати проголосували за обрання 4 членів Національної ради з питань телебачення та радіомовлення. Поки з парламенту у мене все. Таню. Дякую, Уляно. Це була Уляна Дрючкова, наш кореспондент у Верховній Раді. Уночі два блокпости силовиків у Донецькій та Луганській областях обстріляли терористи із танків, градів та мінометів. А близько 5-ї ранку бойовики атакували сили АТО біля села Новоселівка на Донеччині і пошкодили два БМП. За повідомленням керівника Центру військово-політичних досліджень Дмитра Тимчука, з мінометів бойовики цілили у позиції сил АТО в аеропорту Луганська і на аеродромі поблизу Краматорська. Водночас під повний контроль нашої армії взято селище Миколаївка, що на Донеччині, і ділянка траси Харків-Ростов, розташована у цьому районі. Також українські сили знищили 6 опорних пунктів та склад боєприпасів терористів. Вбито щонайменше 150 бойовиків. Серед бійців АТО двоє загиблих, четверо поранених. 142 одиниці російської бронетехніки нарахували на Луганщині, зокрема 20 танків. Про це заявив керівник управління інформаційної безпеки Нацгвардії Юрій Стець. За його словами, напередодні було зафіксовано і перетин повітряного простору України двома російськими гелікоптерами Мі-8 та Мі-24. Бронетехніка і танки до нашої держави прибувають саме з Росії через дірявий кордон, каже голова СБУ Валентин Наливайченко. За його словами, йдеться про великі партії стрілецького і важкого озброєння, які через російські КПП пропускають разом із найманцями.
У Луганську терористи обстріляли житлові квартали. Найбільше дісталося приватному сектору. Від снаряду загинули двоє людей, ще семеро травмовано. Їх ушпиталили. Три снаряди бойовиків поцілили на територію обласного онкологічного диспансеру. Пошкоджено фасади будівель, постраждалих немає. Під приціл терористів потрапили і школи, приміщення без електрики. Бойовики пошкодили електричні дроти. На тепер у двох районах Луганська люди сидять без світла і води. У Кам'яно-Бродському і Жовтневому нині триває бій. Там пошкоджений електричний трансформатор. Як наслідок, не працює насосна станція. Жителі Луганська кажуть, постріли та вибухи лунають у місті щохвилини. Перший раз ударила, де? Я не знаю, де ударила. А второй раз вот это ударило сюда. Четыре раза. А потом выстрелы были там, два раза ударило. Ну, один раз там, потом здесь, а потом наверху где-то два раза. Я же говорю, что это хорошо, что я вышел на улицу глянуть, что оно. А он ударил. Так бы в хате остался и все. Видимо, как или мина. Я в огороде был. И она такой со свистом. Мы первый хлопок так, но второй здесь дальше. Все пропало, все, зачем это надо, на? За что? Что мы? Куда мы? Мы пенсионеры живем. За что это нам все-то? Стреляли с той стороны. Были два выстрела, потом еще два выстрела. Вот разорвалась она посреди улицы. Вот дом, вот окна повылетали, вот окон нет. В Одесі вночі стався вибух у Суворівському районному військкоматі. Надзвичайна подія трапилась о пів на четверту. Одна людина поранена, її доправили у лікарню. Частково пошкоджено фундамент триповерхової будівлі військкомату. Правоохоронці і рятувальники з'ясовують причини вибуху. Серед версій – теракт. І на п'ятому каналі ранок почався з евакуації та пошуків вибухівки. Правоохоронці отримали телефонне попередження про замінування центральної будівлі каналу. Мовлення призупинили, співробітників вивели, обмежили доступ для людей та транспорту на територію заводу «Ленінська кузня», де знаходиться головний офіс та перша ефірна студія. Сапери та вибухотехніки оглянули приміщення, жодних вибухових пристроїв чи речовин не виявили. І станом на 9:30 ефір 5 каналу відновили. Персонал працює у звичному режимі. В Єгипті у пасажирському потязі підірвали бомбу. Жертвою теракту стала дитина. Кілька людей отримали поранення. Трагедія сталася неподалік від міста Олександрія. Напередодні вибухи прогреміли і у інших містах Єгипту. Відповідальність за теракти покладають на активістів організації «Брати мусульмани». Вони обіцяли влаштувати народне повстання проти армії і нової влади країни на річницю повалення правління президента Мурсі, який був представником «Братів мусульман». На Атлантичне узбережжя США обрушився тропічний шторм Артур. Найбільше постраждав штат Північна Кароліна. Тут у низці округів влада оголосила надзвичайний стан, евакуюють населення. А в штаті Аризона вирує піщана буря. Місцевим мешканцям радять без крайньої потреби на вулицю не виходити, поки не мине негода. До речі, у Сполучених Штатах сьогодні головне свято – День Незалежності. 4 липня в Україні традиційно влаштовують паради, концерти та фейерверки. Втім, погода може завадити планам багатьох американців. Росія повинна вплинути на бойовиків на сході України, щоб ті погодилися на перемир'я. На цьому наголошують Ангела Меркель і Барак Обама, які напередодні спілкувалися телефоном. Лідери країн Заходу підкреслюють, з російської території в Україну не повинна переміщуватися зброя і терористи. Нагадаємо, контактна група для обговорення перемир'я в Україні згідно з домовленостями у Берліні має зустрітися не пізніше 5 липня. Якщо Москва не посприяє деескалації ситуації, проти Росії запровадять нові санкції, наголосила Меркель. ЄС може запровадити нові санкції проти Росії вже 16 липня, про це заявив міністр закордонних справ Великобританії Вільям Хейк. Очільник британського МЗС підкреслив, що Лондон підтримує територіальну цілісність України. Напередодні і Сполучені Штати заявили про свою готовність застосувати санкції щодо Росії, якщо вона не припинить підтримку сепаратистів. Як сказав віце-президент Джо Байден у телефонній розмові з Петром Порошенком, Америка сфокусована на діях Росії, а не на словах.
Світовий банк виділить Україні 300 мільйонів доларів на проект модернізації системи соціальної підтримки населення. Як повідомив директор банку по Україні, Білорусі і Молдові, новий проект допоможе малозабезпеченим сім'ям пережити реформи, які призведуть до підвищення тарифів на газ і опалення. Цей кредит є частиною загальної допомоги Світового банку України, у рамках якого фінустанова має виділити до 3,5 мільярдів доларів до кінця року. Нагадаємо, 2 липня Кабмін ухвалив отримання кредиту Світового банку на півмільярда доларів на розвиток фінансового сектору до 2015 року. Ціни на нафту цього тижня рекордно впали до найнижчого рівня з початку року. Так, чорним золотом марки Brent торгують по 111 доларів за барель, нафта WTI коштує близько 104 доларів, за тиждень вони здешевіли на 2%, ціни можуть більше впасти, прогнозують експерти, якщо на ринок вийде довгоочікувана нафта Ірану. Інвестори стежать за переговорами про ядерну програму Ірану, які можуть завершитися пом'якшенням санкцій. Та іранське чорне золото піде на ринок. Знизити ціну може і Лівія. Напередодні керівництво країни заявило про закінчення нафтової кризи. Однак в напрузі тримають ринок бойові дії в Іраку. Нагадаю, падіння цін на нафту бояться в Росії. У бюджеті Федерації закладено ціну у 101 долар за барель. Меджліс кримсько-татарського народу проведе сьогодні своє засідання у Генічеську, що на Херсонщині. Основна мета – зустріч з почесним лідером Меджлісу, депутатом Верховної Ради Мустафою Джемілєвим, якому окупаційна влада ще у квітні заборонила в'їзд у Крим. У засіданні візьме участь голова Меджлісу Рефат Чубаров, який приїде з Сімферополя. Нагадаємо, лідер кримських татар Мустафа Джемілєв неодноразово заявляв, що російська окупаційна влада може оголосити Меджліс забороненим. І до подій у столиці. Київрада проситиме Кабмін і Верховну Раду внести зміни в податковий кодекс. Столичні депутати хочуть залишити у міському бюджеті столиці 100% зібраного податку з фізичних осіб. За словами мера Києва Віталія Кличка, щорік бюджет столиці недоотримує до 8 мільярдів гривень, які йдуть у державний бюджет. А ще владі Києва доведеться звернути увагу на пропозиції велосипедистів. Ті хочуть, щоб проєктувальники враховували велосипедний рух при всіх реконструкціях і будівництвах у місті. І вимагають прибрати кіоски і парковку автівок із велодоріжок. Останні 10 років Юлія їздить велосипедом. Її двоколісний друг уже четвертий за ліком. Щодня дівчина проїздить майже 15 кілометрів. Утім, не завжди поїздка видається безпечною. Я намагаюся їздити обережніше, не нариваюся. Ну, багато було ситуацій, коли майже підтирали маршрутки, коли починали тільки їздити. Юлія певна, велопоїздки у столиці можуть стати європейськими. Для цього потрібно організувати безпечні і зручні проїзди велосипедистів дорогами Києва. При тому, що зайвих витрат двоколісні не потребують, не шкодять довкіллю і коштують недорого. Маршруткою за місяць можна наїздити 100 гривень, 200, тобто за рік, за пару років можна цей велосипед, в принципі, чисто подивитися. Велосипедисти скаржаться, в чинній стратегії розвитку Києва до 2025 року кількість загиблих депутати рахують кілометрами. Вони ж вимагають одне людське життя не множити на один кілометр. І такі цілі собі не ставити. Смерті на дорозі – табу. Так не має бути. Ціль має бути нуль загиблих на будь-який кілометраж. Да? Ну і це теж має бути ціллю. Для цього треба створити таку стратегію безпеки дорожнього руху, яка має бути у міської влади, і вона обов'язково має виконуватися. Стратегія розвитку велоінфраструктури Києва у велосипедистів уже є. Депутатам Київради залишається її лише узгодити і включити частину фінансування у бюджет столиці. Велосипедні дорожки повинні бути. Це перше. Але на сьогоднішній день ми повинні ключове завдання. Сьогодні в бюджеті ні нуль мінус. Нам потрібно знайти гроші, нам потрібно зробити так, щоб компенсувати великі витрати на жилищно-комунальні послуги, які Кабінет міністрів підняв зараз. Велосипедисти хочуть, щоб нова влада Києва виконала лише 10 велозавдань. Навіть план розписали на кожен місяць. Велоактивісти кажуть, окрім безпеки на дорозі, треба облаштувати біля станції метро криті велопарковки. А найзручнішим рішенням в цій ситуації було б робити парковки біля метро, так, щоб був велосипед саме для доїзду до метро. Бо ти повертаєшся з роботи, його вичепляєш, їдеш назад. До Києва, де великі відстані і метро, якби все ж таки основний засіб транспорту, це було б дуже логічно і зручно.
Логічне рішення. Серед важливих рішень – створити зручні місця для перевезення велосипедистів громадським транспортом, а також звільнення велодоріжок столиці від запаркованих авто та кіосків. Думаю, що треба реконструювати і правила якесь там 30 метрів чи 15 метрів від зупинок, від станції метро має не бути ніяких ламів. Депутати обіцяють якомога швидше розглянути важливі соціально-економічні питання і почнуть виконувати велозавдання. Навіть на велосипеди подумають пересісти. Я не так багато їжі хотів би, але в мене є в програмі знов-таки на цей рік. Я думаю, що ми зробимо таку акцію, щоб як діставатися на сесії пленарних на велосипеді. Але поки що акцію влаштовують велоактивісти. Вони сподіваються, що нова столична влада виконає обіцяне, а Київ стане безпечною європейською столицею для поїздок велосипедом. Сергія Рема, Євген Кияшко, ТВАЙ. На цьому все. Більше новин дивіться о 14:00. Вдалого дня.